Це Юрій Кравчук, велосипедист із стажем. Приїхав на велофорум в Ужгород на своєму байку з Мукачева. Депутат Мукачевської міської ради останні 10 років активно практикує велоподорожі не тільки Україною, а й за кордон. Тож може порівняти інфраструктуру і можливості Закарпаття. Коли я починав, мені здається, велоінфраструктури як такої взагалі не було. Зараз суттєво покращується ситуація, з'являються дійсно велодоріжки. Одне село в Закарпатті через ціле село, яке проходить велодоріжка, це село Астей біля Берегова. В ідеалі я би хотів, щоб такі велодоріжки були в усіх прикордонних селах, і вони всі з'єднувалися між собою. Всі пункти пропуску, вони мають починатися велодоріжками, і вони мають закінчитися десь у великих містах. Турист за кордоном є, він хоче їхати. Але коли він заїжджає в країну і бачить просто ями, туристи готові до нас їхати і будуть їхати, але на це треба звернути увагу саме на в'їзд в країну. Так само ситуація із українським туристом, який готовий до нас їхати, але не маючи якоїсь спільної концепції, роблячи все так шматочками, ми будемо довго це робити. Велотуризм – запорука сталого розвитку територій. Під таким гаслом у 12-те пройшов триденний велофорум 2021. Ужгород вперше виступив приймаючою стороною поряд із Одесою, Бердянськом і Краматорськом. Одночасно у 4 містах України розмістилися хаби із лекціями, презентаціями, дискусійними панелями, воркшопами за участі багатьох експертів із усього світу. Прямо зараз завершилася секція про розвиток велотуризму, взагалі велосипедної повістки, інфраструктури в Карпатському регіоні, в Ужгороді. Було презентовано велосипедну концепцію міста Ужгорода, яка була от зовсім нещодавно розроблена. В місті з'являється нова велосипедна інфраструктура, тобто явно розвиток є, і ми дуже сподіваємося, що такі дискусії підняті тут на велофорумі, кращі практики ще додадуть потужності і в темпу розвитку велосипедної інфраструктури. Як для міста, так і так велотуризму, як явище в цьому карпатському і в Карпатському загалом регіоні, і в Закарпатті, зокрема. Унікальність Закарпатського регіону та в тому, що це прикордонні території, тобто можна очікувати і туристів із-за кордону, і це дуже класно, і це і про економічний розвиток. Стала міська мобільність – відносно нове для України поняття, яке має на меті створення рівних умов для комфортного переміщення людей будь-якого соціального статусу та фізичних можливостей у межах міста. Тому наразі стоїть питання оптимізації щодо ефективності переміщення жителів із урахуванням часу, комфорту, вартості, а також сприянню здоров'ю та спричиненню якнайменшого шкідливого впливу на довкілля. Такі заходи дозволять стимулювати процеси сталого розвитку, дозволять рухати велосипедом ці всі ідеї, ініціативи і побажання, які громада має до того, щоб це все класно розвивалося, щоб був сталий розвиток і, в принципі, громада мала класний і цікавий простір для свого розвитку. Завдяки велофоруму дізнатися більше, дізнатися про напрямки, про стратегічні кроки, які можна здійснити для того, щоб цієї мети досягнути. Тут у нагоді стануть кращі практики велотуризму в Україні та за кордоном, досвід українських міст у розвитку велоінфраструктури, яким обмінювалися під час велофоруму. Також доцільним під час конференції був аналіз новин національного законодавства про велотранспорт. Це сприятиме напрацюванню рішень для розвитку громади.